Три роки поспіль без аварій на Чернилівці. Хмельничани потроху забувають про спонтанні відключення. Тепер рідина з кранів придатна до вживання. Питна вода проходить постійну перевірку у місцевій лабораторії. Нарікання на неякісну заміну труб будівельники спростували. Гарантійна експлуатація водогону довела. Усі роботи на ділянці фахівці виконали якісно. Вода без обмежень у кожну оселю – найнеобхідніша цілюща рідина на планеті як розкіш. В нашій області живильна речовина до 80% хмельницьких осель потрапляє саме через Чернилівський водогін. За час його експлуатації з 1981 по 2008 рік тут було ліквідовано понад 400 аварій. Місцеві жителі і досі пам'ятають часті відключення. Тоді без води залишалося попівміста. Раніше дуже багато було відключень води. Зараз ми цього не наблюдаємо. І багато мешканців можуть тільки з великою подякою віднестись до того, яка робота була зроблена по будівництву цієї другої черги. На будівництво другої черги Чернилівського водогону з державного бюджету субвенцією було виділено 30 мільйонів гривень в рамках програми «Питна вода». Тендер на реконструкцію тоді виграла фірма «Явір Інвест». Підприємство освоїло ще і 9 мільйонів власних коштів. Будівельники за час прокладки труботраси пройшли найбільш складні ділянки водогону – через річку та два села. Така реконструкція дала змогу не тільки покращити якість води, а й зекономити енергоносії. Ми пройшли самий важкий участок. Ми побудували майже 7 кілометрів водогону, і на сьогоднішній день, вже майже 3 роки працює водогін, не було ні одного пориву. Ми зекономили більше 80 тисяч кіловат електроенергії. Заходи з оновлення водогону дали свої плоди. Вже 3 роки хмельничани мають змогу отримувати якісну воду в оселі безперебійно. 3 роки тому, майже 10 днів хмельничани відключали воду і ремонтували водогін, ті аварії, які відбувалися на цій важкій ділянці. Я переконаний, як інженер, що якби вчасно, якраз 3 роки тому, не було зроблено 7 кілометрів ділянки, переход через два села і через річку, я думаю, що хмельничани могли б взагалі лишитися без питної води. Без проривів та аварій вода проходить семиразову перевірку на день в лабораторії, а згодом надходить з підземного озера на Красилівщині до осель хмельничан. Проривів нема, це раз. Во-вторых, скольження води по трубах – це є два. Ніякість насоси нормально працюють – це три. За час та після проведення ремонту ділянки чимало хмельничан спекулювали на темі неякісних матеріалів. Народний депутат 7-го скликання Олег Лукашук, за сприяння якого і було переобладнано Чернилівський водогін, спростовує чутки про використання шкідливих матеріалів. Адже всі складові пройшли сертифікацію Євросоюзу. Труби, які отримані, вони відповідають сертифікату відповідності, який приміняється на Україні, і відповідають тендерним пропозиціям і тій угоді, яка складена. Їх просто фізично не можна приміняти інші. Таку спекуляцію на темі оновлення Чернилівського водогону Олег Лукашук називає політичними розбірками. Адже трирічна гарантійна експлуатація об'єкту довела – всі роботи проведені якісно та сучасно.